Вітаємо усіх, хто нас дивиться. В ефірі передача «Податки очима студентів» і ми її ведучі Фурман Аліна та Івасюк Віталій. Нашу передачу ми хочемо присвятити зустрічі, знайомству з відомою людиною не тільки в місті і районі, а й в області. Власником торгової марки «Вікно Плюс», головою правління громадської організації «Рада прогресивних підприємців» та депутатом обласної ради Відєрніком Сергієм Леонідовичем. Наша зустріч відбудеться під гаслом «Податки очима Сергія Відєрнікова». Доброго дня, Сергій Леонідович. Про вас пишуть, прогрес в економіці міняють реальні люди. Завдяки вам, завдяки вашій ентузіастській справі, дива в нашій країні стають більш реальними. Про вас можна сказати, патріотизм починається зі сплати податку. Скажіть, будь ласка, чому таке небайдуже ставлення? Хочу сказати, знаєте, що ми сьогодні всі хочемо їздити по хорошим і добрим дорогам. Ми хочемо сьогодні всі лікуватись в пристойних медичних закладах. Ми всі хочемо, щоб наші діти, щоб ви навчались так само в нормальних школах, ходили в нормальні дитячі садки. Для цього все потрібно гроші тут держава. Ну, тут немає якихось, знаєте, чудес, не можуть гроші взяти з нікуди гроші. Це в державі з'являється тільки від сплати податків. Тобто ті громадяни, які здійснюють своє підприємство чи іншу діяльність. Це ми наповняємо скарбницю нашої держави, а вже там пізніше там, на різних рівнях, де розподіл, це формується бюджет, де розподіл. Ну і щоб дійсно всі ці програми, які є на сьогодні в країні, виконати ті рівень життя піднести, потрібно наповнювати. Дійсно, треба наповнювати цю скарбницю. Ну, про себе особисто що можу сказати? Ви знаєте, в Україні була б одна унікальна можливість підприємця. Якби стати, зробити фактично, я свій стартовий капітал, як і багато моїх друзів, фактично в мене не було батьків-мільйонерів чи це. Тобто мені приходилося самому зробити свій стартовий капітал. І тоді було досить гарні умови. Тоді, на початку 90-х, будемо так казати, хто хотів, знаєте, хто не сидів на дивані, не лежав в ліжку, а хотів йти вперед, щось знаходити, щось шукати. Мали можливість створити свій стартовий капітал. Тоді для підприємців була доволі лояльна теж форма. Це можна було заробляти гроші, особливо тоді на підприємців не звертали увагу, як на платників податків, тому що тоді працювали великі підприємства, і вони наповнювали бюджет, скарбницю нашої держави. І тоді це згодом, ці підприємства, ви самі бачите, в нашому місті дуже багато цих великих промислових підприємств надбали, то сьогодні вони не працюють. І буду казати, цей тягар переклався на плечі підприємців. І сьогодні фактично, знаєте, мені вже навіть дивно трошки, що ми вийшли. Наприклад, я вийшов лідери серед підприємців, по сплаті податків. Вікно Плюс веде прозоро свою економічну діяльність. У нас в кожному відділенні можна подивитися касові апарати. Ми працюємо через касові апарати. Ми не шукаємо якісь там шляхи там, через підприємців ходити. Я вважаю, що вже будучи таким підприємством, як є сьогодні «Вікно Плюс», знаєте, займатися тим, щоб якось лавірувати, виходити від податків, спати податків, ну це просто мене не зрозуміють люди. Наступне таке запитання. Ви очолюєте громадську організацію «Рада прогресивних підприємців». І скажіть, будь ласка, яка мета створення цієї організації? Ну, мета була, знаєте, якраз було направити на те, щоб бізнес Кам'янця Подільська був якась певна організація, яка б могла його представляти там, в вищих штабелях влади, наприклад. Ви ж всі знаєте, чудово, що десь не кожен підприємець, не кожна якась невеличка фірма може відстояти свої права, якісь порушення. Була основна задача, то, щоб гуртом відстояти ці свої права. Але при цьому також працювати, тобто працювати з державою, працювати з владою відкрито. Таке моє було бажання. Тобто ми працюємо на певних засадах, бізнес і влада, щоб завжди між ними була якась спільна мова, як завжди якісь протиріччя, які виникають, щоб їх можна було вирішувати. Якщо відверто казати, ну, не зовсім знайшло це розуміння серед бізнесу Кам'янця-Подільського, я збирав тоді провідних бізнесменів, але, на жаль, такого, знаєте, якоїсь підтримки я не отримав, щоб сьогодні можна було сказати, що Рада прогресивних підприємств – це потужна якась така організація, яка може відстоювати свої права і інтереси перед владою. З представниками податкових та митних органів, особливо на останній, яка відбулася 14 листопада в Кам'янець-Подільській філії Національного університету Державної податкової служби України, ви зазначили, що згідні платити податок лише якщо інші представники бізнесу будуть його сплачувати.
Звичайно, це болюче питання в нашій країні, адже жити в державі і бути вільною від неї неможливо. Скажіть, будь ласка, як примусити підприємців сплачувати податок, не порушуючи дії Конституції України, а також принципів податкового законодавства, особливо загальності та рівності? Яка різниця сплачувати 10% податку, чи 80%, чи 70%, 90%, немає значення, яких ми. Саме головне для бізнесу, такі ж самі умови працювали ті, хто з моїх конкурентів. Якщо, наприклад, там є прибуткова частина, на неї накладається якийсь податок, так? Там, наприклад, хай буде 50%. Так? Якщо я його сплачу мій конкурент, тоді ми з ним знаходимося в рівних умовах, працюємо в рівних умовах. А якщо сьогодні, наприклад, законодавство дозволяє, я би міг сьогодні теж своє підприємство розбити там, на 10, 12, 15 підприємців і бути на єдиному податку, розумієте? І замість тих, що сьогодні в загальній сумі, а сьогодні Вікно Плюс за рік сплачує більше 3 мільйонів, якщо сумарно взяти всі податки, більше 3 мільйонів гривень сплачує податок, то я би міг просто ховатись там, не вилазити за межі там, хай там 50 тисяч. Що б ви змінили, щоб полегшити ведення бізнесу? Має бути діалог між владою і бізнесом. Не має бути я начальник, ну як то ти кажеш, ти дурак. Ні, має бути дійсно, ми фактично сьогодні посадовці різних рівнів, повинні розуміти. Їхню заробітну плату формуємо. Це ми наповнюємо бюджет, це ми, тобто і вони зацікавлені в тому, щоб цей бюджет був би більше, щоб наповнювати краще. Тобто наші умови праці були. Тобто я за те, щоб був діалог. Діалог, тобто не підходити завжди до бізнесу тільки з точки зору тої річки, з якої можна стригти там ту шерсть. Вже нема що стригти, вже тут залишилось тільки шкіри. Тепер треба дати можливість, щоб це річка обросла твою шерстю, знаєте, щоб дійсно тоді, знаєте, дійсно, щоб овцю стригти кожний там. Тиждень, так, розумієте, що ну нічого, не шерсті б не було, не в цим не було, так? Так само і бізнес, я вважаю, дайте нам можливість стати на ноги, так? Ну, хотілося б, знаєте, щоб дійсно нашу, от, може Європа, коли прийде Європа, у нас якісь інші будуть зміни, бо насправді, щоб ви собі знали, на тій же Польщі податок вищий, ніж в Україні на сьогоднішній день. Якщо, наприклад, здійснювати свою діяльність в Польщі, так податок там є вищий. Але там є інші переваги, наприклад, ресурси, тобто гроші в банках, гроші якісь, це вони більш доступніші, вони більш дешевші, вони більш свободно їх можна отримати. Тому, знаєте, як я кажу, що я вірю, я по житті оптиміст і вірю, що все буде добре, і вірю, що ви коли почнете працювати, нам допоможете в цьому. І сьогодні, знаєте, от напередодні якраз там свято, вже де такі святкуються, я хочу побажати всім. Впевненість, може, давайте побажати, що це якраз 13-й рік був самий тяжкий, може вже 14-й рік буде набагато краще. Нормально все у світі, це наповнена скарбниця, бюджет міста, бюджет країни. І з цього бюджету, коли є профіцит, ще добре, коли є профіцит бюджету, знаєте, і тоді можна на різні, ну, як на гальні якісь потреби, так і на якісь перспективні, на інші. Тоді чудово жити. Бо Вікно Плюс це сьогодні вже дійсно відповідає дійсності. Вже вікно це не є таким, знаєте, вікно залишається стратегічним головним нашим продуктом. Ми вже набагато більше продуктів різних випускаємо. І будемо ще більше збільшити, розширювати наш асортимент. Тому з вашою допомогою. Закінчити нашу передачу хочеться словами відомого російського економіста і публіциста, основоположника фінансової науки в Росії Миколи Тургенєва. Вимагати знищення податку означало вимагати знищення самого суспільства. Держава нічого не зробить для громадян, якщо громадяни нічого не роблять для неї. До нової зустрічі!